коллеги! Мы рады вітать вас у этой утульной зале. Пропонуем вашей увазе дитячі вечорки на тему «Здорова, усього много». Музичне супроводження, директор Дома культури Куцко Іван Іванович, керівник вечора Селюжицька Зоя Івановна. Зустрічайте наших маленьких артистів. Дзяўчынкі з дзяўчаткамі, калі я ім пакажу такі цуд. Але як прыйдуць, то мы будзем спачатку працаваць. Вечар добры, шаноўная гаспадыня. Вечар добры, шаноўныя госці. Праходзьце, праходзьце, калі ласка. Давайте что-нибудь заспеваем, тогда и праца будет веселей. Давайте! Песня «Чим же я не гарна». Чим же я не гарна, чим не господиня, чим же я не гарна, чим не господиня, до городі бур'яни. Вечір добрий, шановні гості. Вечір добрий, шановні гості. Проходьте, проходьте, коли ласка, і ви будете у нас шановними гостями. А давайте зараз ще що веселіше поспіваємо. Давайте! Пісня «Ехав ясь на коні». Утекай, Касенька, я тебе
Шмат таких рэчаў рабілі беларускія дзяўчаты і жанчыны на гэтых вось вячорках. Збіраліся на вячоркі, спявалі беларускія народныя песні. А хто знае, чаму гэтыя песні называюцца народнымі? Потому что давнее простые люди не умели ни читать, ни писать и передавали народные песни один одному в устной форме. Вот тому некоторые народные песни отрозниваются у разных кутах Беларуси. Молодчина! А поглядите, які пригожі куферок стають у нас. Гэта як бы маленькая копія вялікага куфра. Ён займаў самае ганаровае месца ў хаце. Куфры з'яўляліся яшчэ ў 12 стагоддзі. На ім малявалі кветкі ў выглядзе гірлянды або букета. Матулі рыхтавалі пасаг сваім яшчэ незамужным дочкам. Гэты звычай дайшоў і да нашага часу. Аб куфры меркавалі аб гусце і майстэрстве гаспадыні. Вось людзі ўмелі і працаваць, і адпачыць. Что такое в нашей хате? Что за шум? Что за шум? Что за веселость? А сёння свята ў нашай хаце. Вечоркі. Прыйшлі жанчыны з дзяўчаткамі, а потым і хлопцы завіталі. А ты затрымаўся, і мы пачалі весяліцца без цябе. Наша я по важной справе. Доглядал живет, как я голодный не засталась, а? А якою ви живелу доглядали? Отгадайте мои загадки. Дайте знаете, какую живелу я доглядал. Посеред двора стоит скофа, спереду вилу, сзаду метла. Кто это? Корова! Молодцы. Не король, а у короне, не гусар, а у копах. Не холодильника немає, а час знає, хто это? Певень! Молодцы. Хвост пирожком, нос крючком. Нічого не болить, а все стогне. Хто это? Парсюк! Молодцы. Усіх возить, а сам піхотою ходить. Хто это? Конь! Молодцы. З людьми сарує, хату вартує. Живе під копанком, хвост апаранком. Хто это? Собака! Молодцы. Белые, як снег, увесь день у воде, а ходят сухими. Кто это? Гусь! Молодцы, вы отгадали мои загадки. Перегадайте, что я доглядал. Теперь я могу с вами отпочить и повеселиться. А зараз танець господаря і господині. А зараз, може, ще хто хоче поспівати? Давайте! Пісня варення. Ближе к сцене, ближе к сцене. А мой миленький вареничку хоче, а мой миленький вареничку хоче. Набери, милая, набери, милая, набери, уха-ха, полежа, набери, набери, милая, набери, милая, набери.
а в месяце вересня. А в месяце вересня выпала хороша, дед бабу полюбил, бо баба хороша. Дед бабу полюбил, бо баба хороша. И кривая, и слепая, я что там злая. И кричить, и бурчить, супротеду не смучить. И кричить, и бурчить, супротеду не смучить. Убирайся, бабка, новое белье, я ж тебе поведу с собой на веселье. Я ж тебе поведу с собой на веселье. Пришел дед домой и хочет пожиться. Ой-ой-ой, далеко не буду жениться. Ой-ой-ой, далеко не буду жениться. А в месяце вересня выпала хороша. Дед бабу полюбил, бо баба хороша. Дед бабу полюбил, бо баба хороша. Вельми добре, дороженькі, ось як ви красиво співаєте. А зараз є ще одна пісня. Пісня несе Галя Моня. Несе Галя воду, кара висловиться, а за її Іванкою, як маркітка б'ється. А за її Іванкою, як барвінок б'ється. Галя ж моя Галя, дай води напитися. Ти ж така хороша, дай подивитися. Ти ж така хороша, дай подивитися. От таку садочку, сходи дай напися. Я буду в садочку, дай подивитися. Я буду в садочку, дай подивитися. Прийшов в садочок, зозуля ховала. А ти ж мене, Галю, дай шанувала. А ти ж мене, Галю, дай шанувала. Несе Галя воду, кара висловиться, а за її Іванкою, як маркітка а за її Іванкою, як маркітка Які молодчинки, вельми добре співають. Ой, дівчинки, а гості к нам завітали. Бо гэта ж відомо всьому світу, Лявон і Лявоні. Вечір добрий, шановні господари і гості. Вечір добрий, дороженькі. Проходьте, проходьте, коли ласка. І ви будете у нас жданими гостями. Ось верталися з праці додому, а проходячи коля вашої хати, почули музику. Ось і завітали до вас. А кольки у вас гостей? Ось і добре зробили, що завітали. З вами у нас буде ще веселее. Давайте вы на мне что-то споете. Давай, все послухаем. Давайте. Песня «Кася Юлясь Калишина». Кася
конюшину поглядав, на дівчину Касю, ясь конюшину поглядав, на дівчину, а дівчина жита жала, а дівчина жита жала, а дівчина жита жала, ти наша поглядала, дівчина жита жала, ти наша поглядала, ти ясь, ти ясь, сподобався тобі, сподобався тобі. Яська косить, бачу маму косить, яська косить, бачу маму косить, люба мамка моя, люба мамка моя, пожалеешь меня, люба мамка моя, пожалеешь меня. Ты горишь, Станислава, ты горишь, Станислава, ты горишь, Станислава, как задела на славу. Ты горишь, Станислава, как задела на славу. Станислава, не хочу, Станислава, не хочу, Станислава, не хочу. Он улыбнулся, Станислава, не хочу, он улыбнулся. Ты горишь, ты Янину, ты горишь, ты Янину, ты горишь, ты Янину, процедируй, Янину, ты горишь, ты Янину, процедируй, Янину. Касю ясь, конюшину, Касю ясь, конюшину, Касю ясь, конюшину, поглядал на дівчину, Касю ясь, конюшину, поглядал на дівчину. Все. Вельми добрими і дороженькі. Скільки чудових речей собрала в своїй хаті шановна господиня. Да ось вирішила показати своїм гостям, що вміли робити в давні часи зараз наші білоруські жінки. Показати їх велику праву до праці, їх захоплення працею і вміння працювати. А колькі приказок, примовок склав народ об праці. А ми так само ведаємо приказки і примовки про працю. Без праці не буде щастя. Найсмачніший хліб від своєї праці. Без праці не буде і весілля. Греє не шуба, а праця. Молодчинка. Добре, вельми добре. Любава, заиграй же мне своим лявоном нашу знакомитую лявону. А мы запрошаем на танец гуси. Танец. Вельми добре, дороженькі, танцуючи і поете. А давайте ми ще що веселіше поспіваємо. Давайте. А зараз шуточна пісня «Ой, гарний синок». Ой, гарне саме, хоч десятка, але мене
Проходь, и ты с нами будешь жартовать, смеяться, будешь с нами песни петь. І шуміть і гуді. А зараз песня і шуміть, і гуде. І шуміть, і гуде, дробний дощик іде, а хто ж мене молодую, дай додому заведе, а хто ж мене молодую, дай додому заведе, отозвався казак на солодком меду, гуляй, гуляй, дівчиночка, я додому заведу, гуляй, гуляй, дівчиночка, я додому заведу. Прошу я тебе, не відійди мене, бо лихою мать знімаю, буде бити мене, бо лихою мать знімаю, буде бити мене, буде бити мене, ти карати мене, і на вулицю гулять, не пускати мене, і на вулицю гулять, не пускати мене, і шуміть, і гуде, дробний дощик іде, а хто ж мене молодую, дай додому заведе, а хто ж мене молодую, дай додому заведе. А зараз починаємо конкурс новий. Підходьте, хто готовий. Гей, смелее, хлопці, дівки. Починаємо перепілки. Полукругом становитесь, там места немножко меньше стало. Мальчик, девочка.